Вітаємо всіх залізничників, підписників нашого каналу на нашому каналі, залізничному каналі Набат ТВ. Сьогодні в нашій студії Сергій Сергійович Лашко. Доброго дня, Сергій Сергійовичу. Доброго дня. З якими новинами ви до нас прийшли сьогодні? Ну, з актуальною новиною, те, що на сьогоднішній день є, це вітаю всіх українців, що Верховна Зрада України, котрі порушила Конституцію, і тепер кожен із вас має право купити 100 гектарів землі. А з 2023 року вже 100 тисяч гектарів землі. Тобто ви всі стали землевласниками. Раніше вам, згідно Конституції, належали всі надра, тепер ви їх повинні купити. Конституцію, правда, не відмінили. Ну, слідуючий закон, який протащить Верховна Зрада України, це, я думаю, кодекс закону про працю, рабський, один із найгірших в світі, щоб нас взагалі зробити рабами. А потім заселити сюди, як казав Сергій Іванович, ну, що ми раби будуть жити краще. Ну, друге питання, яке я хотів висвітлити, подивився я сьогодні YouTube. Подивіться каналі, відгуки на вчорашній виступ Сергія Івановича і мій. Ну, звичайно, мене обрадувало те, що люди думають, люди дивляться і люди реагують на наш виступ. Ну, звинувачення, які вони хотіли сказати, що нас підкупили, чи купили, чи ну, це без ну, вони не відповідають дійсності, тому я хотів би сказати і доповісти, що при керівництві Віктора Остапчука Укрзалізниця процвітала. Ми лишилися можливості отримати заробітну плату сахаром, бо це до нього було. Ми оновили транспорт, рухомий склад, ми розвивалися як Укрзалізниця. І меж, казалося, ну, не було. Ми думали, що буде скоростний рух. Ну, так вийшло, що Віктор Миколаївич пішов працювати в парламент. Ну, щось не спів зробити. Ну, прийшли інші люди, вони могли це закінчити через те, що все те, що будувалося, це потрібно було будуватися. І воно приймалося колегально, це рішення. Тому я наполягав і буду наполягати, що не можна закінчити будівництво, його не почавши. Але я хотів би звернути увагу, безспірний факт, що з Віктором Миколаївичем кожна наша зустріч починалася із підвищених тонів. Але я хотів би завірити, що ні разу ми не пішли, не розсталися, не знайшовши діалог. Це безспірний факт. То, що в спору знаходиться істина, це однозначно. І вона знаходилась завжди. І люди отримали суди, люди отримали квартири, люди поновлювалися на роботі, і судів у мене було набагато менше. Щастя судів не вилажу. Нинішній діючий, поки ще, начальник дороги, тільки став на цю посаду, приїхавши з Суми, сказав, що я буду спілкуватися тільки своїм карманним банановим профсоюзом. Інших я не визнаю. Тому ваше право бути в банановому профсоюзі чи бути у вільній профспілці. То вибачте, з ким мені спілкуватися? І люди, які підтримують цю людину, цього керівника, я посаду поважаю. Але керівник, який зразу заявив, що не може і не буде спілкуватися з вільними тільки своїм карманним профсоюзом роботодавців або залізничників транспортних будівельників, які представляють тільки адміністрацію, тільки керівників, але робочий клас вони не представляють. То вибачте, як мені підтримувати цю людину, цього керівника? І як я можу відноситись? О, мене не можна купити. Я вже в такому віці, що я не продаюся. Я просто, можливо, нікому не потрібний. О. Але я знаю по роботі. Я знаю з людиною, яку можна вести діалог. І з цією людиною я вів діалог. І я знаю як спеціаліста. Я знаю його як організатора, як керівника.
І я його дуже поважав і буду поважати. І закликати всіх працівників Південної залізниці поважати будущого і колишнього керівника Південної залізниці Остапчука Віктора Миколайовича. Дякую. Пишіть, я буду читати.